А Сполучені Штати офіційно розпочали постачання зброї сирійським курдам, які братимуть участь у штурмі міста Рака, що зараз під контролем бойовиків Ісламської держави. У Пентагоні загони курдів, які входять до альянсу збройної опозиції, вважають союзниками у боротьбі з ІДІЛ. Водночас це рішення може викликати гнів Анкари, адже там курди вважають сепаратистами, а їхня організація визнана терористичною.